Україна може отримати заморожені за кордоном російські активи. Прецедент для цього створили у США. І це може стати прикладом для країн ЄС, Великої Британії та Швейцарії. Зелене світло законопроекту дав американський Конгрес. Конфісковані кошти акумулюють у спеціальному фонді підтримки України. І протягом 180 днів після того, як документ набуде чинності, спеціальна комісія у США визначиться, на що саме підуть ці кошти. За офіційними даними, Мінфін у Сполучених Штатів у березні 2023 року заморозили російських активів на 58 мільярдів доларів. Ця сума зростатиме. Загальні втрати Росії на території США оцінюють від 60 до 120 мільярдів доларів. І про механізми конфіскації і передачі російських активів в Україні буду говорити із Лесею Забуранною, народною депутаткою, членкиною парламентського комітету з питань бюджету. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава. От профільний комітет Палати представників США підтримав законопроєкт, який дасть змогу Джо Байдену конфіскувати підсанкційні російські активи. Який механізм використовують Сполучені Штати Америки і взагалі які на сьогодні правові підстави для утримання цих активів? Дякую. Ну, власне кажучи, якщо ми говоримо в цілому про перспективи, то за оцінками експертів, за оцінками уряду України, власне, ми можемо розраховувати на отримання більше 500 мільярдів доларів як вилучених російських активів, які Україна може і має спрямувати на відбудову нашої країни, навіть не закінчуючи ще власне війну. Ми вже маємо зараз над цим працювати. Тому, звичайно, активно і президент, і голова офісу, і уряд, і ми як парламент комунікуємо як з парламентами, так і з урядами усіх країн щодо можливості створення правових засад по вилученню російських активів і роботи їх на відбудову України. Зокрема, якщо ми говоримо про країни G7, то фактично 150 мільярдів російських активів, це за середніми оцінками, як мінімум, уже можна скористатися і вилучити на користь України. Що стосується Сполучених Штатів, про які було зазначено в сюжеті, ми дуже розраховуємо, що саме Сполучені Штати, Канада і Британія стануть першими піонерами, скажімо так, у цьому питанні. Ми отримали двохпартійну підтримку, і на сьогоднішній день, власне, вони сформували відповідно до свого законодавства чіткий механізм, як заморожені російські активи можуть бути вилучені, а до того часу слугувати на користь України. Якщо ми говоримо про правові засади, то, зокрема, одним із яскравих прикладів є Бельгія, яка на заморожені російські активи наклала спеціальний податок, і вже в цьому році майже 54 мільйони доларів було передано Україні, і ці кошти були спрямовані на реабілітацію військових саме із заморожених російських активів. Те саме стосується Сполучених Штатів, які планують створити спеціальний фонд і разом визначати цільове призначення, куди ці кошти краще буде спрямовувати. Пані Лесю, чому саме за цей механізм, який застосовує Сполучені Штати Америки, розпитую? Тому що от у Європейському Союзі вважають, що не можна юридично конфісковувати заморожені активи. От чому така різниця в юридичних підходах Штатів і ЄС? Ну, власне кажучи, кожна країна має свою законодавчу базу. Я б не була так категорична. Європейський Союз також активно шукає формулу не лише замороження, а і вилучення активів. І як мінімум до пошуку тої організаційно-правової форми вони теж намагаються, як я навела приклад з Бельгією, використовувати активи Росії, власне, на користь України. Як мінімум оподаткувавши їх і спрямувавши ці кошти на потреби, які наразі найбільш актуальні для України. І ми сподіваємося, що саме перші законодавчі зрушення в Сполучених Штатах, зараз також законопроект на розгляді у Британії і в Канаді, також дасть змогу і впевненість Європейському Союзу рухатися у цьому напрямку.
А що зазначається як підстава? Тому що от лунають заяви, що заморожені російські активи на суму близько, наприклад, 300 мільярдів доларів не будуть повернуті, поки Росія не відшкодує збитки Україні. Це заява помічника державного секретаря з питань Європи та Євразії Джеймса О'Брайена. В даному випадку йде мова про заморожені російські активи і роботу в робочій групі саме щодо міжнародного компенсаційного механізму, створення його спільно з українською стороною, щоб використати заморожені російські активи, власне, на відбудову України. Тому що чекати репарацій від Росії, ну, власне, це займе час і це складна процедура. Тому наші міжнародні партнери, власне, співпрацюють з нами в цьому контексті для того, щоб Україна мала певні гарантії фінансування своєї повоєнної відбудови. Росія не збирається виплачувати репарації, і в Москві вже заявили, що мають намір оскаржити конфіскацію своїх активів на Заході. А які юридичні кроки може вжити сама Росія? Які санкції, можливо, посилення може вжити цивілізований світ у відповідь на це? Ну, власне кажучи, на сьогоднішній день Росія активно демонструє порушення усіх міжнародних правових норм. Ми знаємо, що уже ряд світових організацій визнав, власне, те, що робить Росія в Україні, як злочин агресії, а це найбільший злочин, якщо ми говоримо про існуючу систему судочинства. Ми працюємо активно над створенням спеціального міжнародного трибуналу. Тому Україна, як цивілізована і демократична країна, разом з міжнародними партнерами шукає усі правові шляхи для того, щоб, по-перше, дійсно досягти справедливості по відношенню до Росії, і, по-друге, дійсно отримати на правових засадах кошти для своєї відбудови. І на відміну від Росії, Україна працює саме у правовій площині. Якщо Росія звернеться до міжнародного суду і буде відстоювати свої активи, чи може вона виграти, якщо говорити суто юридичною мовою? Я думаю, що ні. Тому що мова йде про те, що в першу чергу вилучають активи, базуючись на міжнародному законодавстві щодо того, що ті особи, ті організації, вони фактично фінансували і підтримували уже всесвітньо визнані акти тероризму Росії, акти агресії Росії по відношенню до суверенної держави. Тому, відповідно, країни мають повне юридичне право призупиняти, вилучати подібного роду фінансові кошти, ресурси, тому що фактично вони були спрямовані і вони є наслідком підтримки саме тероризму, що є невизнаним у цивілізованому світі. Дякую вам за роз'яснення, пані Леся. Це була Леся Забуран. Дякую. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету.